Теплоклімматично, однак, якщо образно висловлюватися, холодною та неспокійною для нової української влади видалася зима 19-20-х років. Рейтинги Зеленського та його «Слуги народу» партії падають, урядова криза, а також коронавірус. Поки що це ризики розвитку коронавірусу в Україні, здатні спричинити у нашій державі хаос. Сьогодні будемо підсумовувати найважливіші політичні події зими 19-20-х років. Це говорить Великий Львів, найбільший майданчик Заходу України. Ми вітаємо вас і готові представити наших гостей сьогоднішньої студії. Ігор Лапін, народний депутат України 8-го скликання. Також вітаємо Руслана Кошелинського, представника Всеукраїнського об'єднання «Свобода», також народний депутат 8-го скликання. Ірина Фаріон, народний депутат України 7-го скликання. Вітаємо в нашій студії пана Миколу Княжицького, це чинний народний депутат партії «Європейська солідарність». Олег Синютка також є з нами, чинний народний депутат «Європейська солідарність». І ще один народний депутат – Тарас Батенко, співголова депутатської групи «За майбутнє». Одразу хочу сказати усім нашим глядачам, що не лише ми, а й ви також можете напряму спілкуватися з нашими гостями за спілкування з соцмереж. І за запитання до наших гостей соцмереж буде відповідати традиційно Марія Шиманська. Шановні друзі, пишіть, коментуйте наш ефір у соцмережах на офіційних сторінках проекту «Говорить Великий Львів». Ви маєте можливість не тільки поширювати наші матеріали, а й ставити прямі запитання до наших гостей. Це ви можете робити під коментарями в трансляціях. Дякуємо вам за довіру, адже наш попередній ефір переглянуло більше 2 400 000 глядачів. Спасибі, що ви з нами. Одразу хочу зазначити, що це ще не усі гості, які з'явилися в нашій студії. Тут центральний мікрофон. Чекаємо також ще гостей, але хочу сказати, хто точно сьогодні до нашого ефіру не прийде, і, можливо, це на краще, можливо, навіть для здоров'я цієї людини, це Наталка Королевська, яка сьогодні приїхала до Львова на виїзне засідання Комітету з соціального захисту. Однак її присутність спочатку і не дала можливості засідати цьому комітету, адже прийшли активісти та попросили Наталку Королевську покинути, власне, це приміщення. Ну, але перед тим запитали, хто є агресором. Давайте буквально кілька секунд подивимося, що сьогодні відбувалося, і коротко відкоментуємо неоднозначний, дуже неоднозначний приїзд Королевської до Львова. Ми зробимо зараз перерву. Давайте ми зараз перерву. Отак і закінчився візит Королевської до міста Лева. Микола Княжицький, ви були присутні на засіданні виїзного комітету. Це все зрозуміло, що є комітет, є його члени, так, і вони, ну, теоретично мають бути присутніми. Ну, але як можна взагалі оцінити приїзд Королевської до міста Лева? Адже ще вчора, коли про це оголосили, соцмережі одразу вибухнули. Як так? Якщо не помиляюсь, років 6 чи 7 Королевська не приїздила саме до міста Лева, а от зараз це приїзд тут. Наскільки доречна присутність Королевської у місті Лева на засіданні цього комітету? Дивіться, ну це не було навіть засідання комітету, це був круглий стіл. Мені зателефонували, що відбувається круглий стіл, присвячений соціальному забезпеченню, і я, очевидно, пішов, тому що в цьому році вперше не індексуються пенсії в Україні, хоча мали вирости на 10%, і було ціла низка питань. Коли я прийшов, я був справді заскочений, коли побачив там Королевську, але ми цю Королевську бачимо в Верховній Раді України. І ми бачимо, як рейтинг цього опозиційного блоку, зараз вони називаються ОПЗЖ, неважливо, як вони називаються, на жаль, росте. І росте в Україні. І Королевська, я абсолютно переконаний, приїхала сюди з провокаційною метою. Тому що коли активісти її запитали, хто є агресор, ну що, складно відповісти, агресор Росія, це в законі написано, це всі знають. Вона відмовилася це робити, але приїхала туди з камерами проросійських каналів, які її підтримують. Вибігла демонстративно і втекла. І буде розказувати, як кляті бендерівці вигнали, значить, народного депутата в себе в тих регіонах, де вони сподіваються, ОПЗЖ має підтримку, для того, щоб далі розколювати Україну. Тому такі провокації, які чинила Королевська, для мене вкрай небезпечні. Ну, що стосується самих активістів, то теж, я думаю, що не завжди. Те, що вони поставили це питання, це було абсолютно логічним і абсолютно вірним. Але просто треба було його так поставити, щоб не ставати самим матеріалом для того, щоб ці проросійські канали показували просто людей, які кричать. Треба було спокійно її спитати, хто агресор. Вона б зробила те саме. В неї б не було такого пасу. Але вона вийшла, пішла, далі цей круглий стіл продовжився. Я там виступив, на цьому все було завершено. Нам треба зрозуміти, що наше завдання –
не просто вигнати Королевську зі Львова. Наше завдання – вигнати з української політики ОПЗЖ і інші проросійські сили. І це є набагато важче. Ірина Фаріон, як ви вважаєте, чому це взагалі стало можливо? Тому що от справді 6 років не приїжджали, і в принципі представники таких політичних сил, опозиційних, тоді, як вони зараз себе називають, вони взагалі сюди не потикалися. А тут ми бачимо, що вже от все нормально, навіть приїхала проводити. І вона довго давала коментар ще для цих ЗМІ, про які згадав пан Микола, а вже в іншому місці, біля пам'ятника Шептицькому, все було окей. 20 хвилин вона мовила російською, і всі почули, хто хотів, хто є її прихильником. Я думаю, вони почули її. Я по-іншому думаю, ніж Микола. Я не вважаю, що це провокація. Я вважаю, що це їхня системна праця. Праця на окупацію України, і вони приїхали сюди кинути пробний камінь. Як буде місто Львів реагувати на їхню присутність? Місто Львів зреагувало, на мою думку, добре, але трошки замало. Ми маємо перестати думати про те, що хтось це буде показувати десь. Бо всіх тих десь ми давним-давно вже маємо мати десь. Чомусь ми весь час... думаємо про те, як і хто нас десь покаже. Слухайте, ну я не встаю зранку з думкою, який вигляд сьогодні я буду мати в тому чи іншому середовищі. Я просто вперто, впевнено і системно роблю свою роботу, не зважаючи ні на кого, ні на що. Отак як системно і вперто здійснюється окупація України, при абсолютній безхребетності абсолютної більшості українського суспільства. Тому вони сюди і приїжджають. До нас руський мір приїхав уже давно. І не тільки у вигляді Королевської і тих дивних блоків з дивними назвами. У нас руський мір сидить у Львові на чолі з Андрієм Садовим. Тому що Андрій Садовий вчора, 6 років, була велика річниця, закликав львів'ян говорити російською мовою. І є у нас такий один дивний навчальний заклад, КУКУ називається, тобто УКУ. І там навчальний процес один день відбувався російською мовою. Слухайте, дивно, що це не показали російські канали. Тобто суть не в тому, що вони будуть показувати. Суть в тому, наскільки ми здатні агресивно, наступально давати відсіч типу таким, як Королевська, і таким, як Андрій Садовий. Будемо вважати, що це була така слабенька репетиція бити їх сильно до смерті. Ви згадали Андрія Садового, до речі, Королевської. Під час цього включення на канали, які ми не будемо називати, дуже була схожа риторика з приводу активістів. Вона також їх назвала псевдоактивістами, псевдоветеранами. Менше з тим, ну, підсумовуючи тему цього такого неоднозначного приїзду, до пана Синютки хочу задати запитання. От як на вашу думку, після такого прийому Королевської подібні, ну, називаємо це такі вилазки, так, відверто проросійських сил, будуть відбуватися до Львова? І як, якщо будуть, то як цьому протидіяти? Як взагалі львів'яни мають себе поводити? Зрештою, як влада має реагувати? Тому що це теж важливо. Голова облради сказав, що це було виїзне засідання Кабінету міністрів, одного з, не Кабінету міністрів, а депутатської групи. І відмовити їм, ну, не можуть. Ми сьогодні, очевидно, перебуваємо в ситуації повзучого реваншу. І цей повзучий реванш кремлівських сил, він починає проявлятися у всіх можливих і неможливих способах. І цьому реваншу прокремлівських сил має стояти чітка проукраїнська позиція. Королевська не перший і не останній провокатор п'ятої колони, яка буде творити різноманітні речі по всій Україні. Давайте згадаємо Рабіновича, який закинув пробний камінь про те, а чи не треба українцям їхати на парад Побєди і вклонитися на Красній площі лідерам Кремля. Відреагувало українське суспільство, вони дали задню. Змовчало би українське суспільство, повірте, що наступ проросійських сил тільки посилювався і ставав би все сильнішим і сильнішим. На превеликий жаль, це все відбувається на фоні абсолютної бездіяльності влади. Тому що, ви ж подивіться, заява Суркова, яка обійшла абсолютно весь інформаційний простір України. Де заява української влади? Де українська позиція української влади стосовно цієї нікчемності і стосовно цього маразму, який звучав з ефірів і який був озвучений збитим льотчиком Кремля? Я дуже би хотів,
щоб кожен виступ, кожна спроба реваншу, чи відбувається вона у вигляді відпускання вбивців героїв Небесної Сотні беркутівців, чи відбувається вона в будь-якому іншому вигляді, мала чітку реакцію. І чим сильнішою, чим чіткішою буде українська позиція, тим більше оце кремлівське сміття менше буде потикатися на українську територію. І це має бути наша спільна загальна українська позиція. Олег, почекай, але чому ми дивуємося тому, що Королевська тут не відповідає, хто агресор, коли Зеленський наші обстріли називає провокаціями, а не каже, що це російський агресор? Я ще раз кажу, всі кремлівські витівки в Україні відбуваються виключно з мовчазної згоди і угодовської політики влади в Україні. Якщо би президент один раз чітко і категорично відреагував, повірте, що такого би не було. Якщо би українська влада займала чітку проукраїнську позицію, де ж це видано? Яка дивина? На Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй представники Сполучених Штатів, представники європейських держав чітко говорять, Росія – агресор, вона здійснила акт наступу, вона повинна піти геть з української території. Президент України, Верховний Головнокомандувач Українських Збройних Сил, що це? Це така собі провокація. Чим слабшою буде позиція влади в Україні, тим більше ми будемо спонукати прокремлівські сили. Що, Королевська сюди приїхала сама? Ні. Це план Кремля, це план Путіна по розхитуванню України. Це план Кремля по пробі температури і можливості відсічі українського суспільства подальшій повзучій російській агресії. Не від Королевської залежить. Хто вона така? Тимчасова людина в українській державі залежить від нас з вами, від українців. Чи тримаємося ми разом і чим будемо ми на цю провокацію відповідати нашою єдиною спільною українською позицією від Заходу і до Сходу. На жаль, у цій студії сьогодні нема представників команди Зеленського, «Слуги народу». Вони не знайшли представників, які би могли до нас прийти в ефір і говорити, чи хтось від влади. На жаль, насправді, тому що це отруднює нашу цю комунікацію, яка би мала бути тут, в прямому ефірі. Пане Олеже, ви згадали про цю цитату Суркова. Я перепрошую, але мусимо її нагадати і запросити наступного гостя, знаєте, для того, аби обговорити, чому і як Україна має реагувати, і чому Україна не реагує. Отже, що сказав Сурков, це колишній помічник президента Росії Путіна. України немає, є українство, тобто специфічний розлад умів, дивним чином доведений до крайних ступенів захоплення етнографії. Далі от не хочу вже цитувати, бо там іде оце розпалювання, яке є в нашій державі, що і Бандера не такий, і все погано, от і самостійної України нема. Тобто ви розумієте, от в нас є протиріччя всередині держави, і вони якраз на цьому грають. Давайте зараз запросимо до нашої студії міністра закордонних справ України 14-19 років пана Павла Клімкіна. Прошу, заходьте до нашої студії і зараз розпитаємося, як, на вашу думку, Україна, доброго вечора, мала би... Як, на вашу думку, Україна мала би, офіційно Україна, реагувати на різного роду заяви Російської Федерації, нашого ворога? І загалом, як ви оцінюєте останні дії держави на зовнішньому фронті? У нас багато що змінюється. Прийшов Єрмак, який відповідав за зовнішню політику. Зараз він голова Офісу президента України. Що ви бачите? Які ви зміни? Чи є у вас якась тривога з цього приводу? Вітаю, вечірній великий Львів. Я на одну фразу закінчу вашу тему стосовно пані Королевської. Я вам скажу в одну версію, в одну фразу. Я вважаю, що зараз вона візьме це відео і буде це використовувати для того, щоб стати лідером оцього фейкового діалогу платформи з Донбасом. У неї там є політичні інтереси, у неї там є, наскільки ми розуміємо, бізнесові інтереси, і вона це використовує в своїх цілях. У неї тут є бізнесові інтереси, між іншим, не тільки там. От це вам краще, напевно, відомо, і не знаю стосовно Львова, але те, що вона використовує це в своїх цілях, і це реальна режисура, але те, що сказав пан Сурков, це теж режисура, і я б реально від серця хотів би погодитись з паном Олегом, що він збитий льотчик. На жаль, не впевнений. Я думаю, що він ще вспливе, причому вспливе в внутрішній політиці. І для нього це саме піар. Але можете ви собі уявити в Москві, що хтось отак от дає це інтерв'ю, використовує слова і фрази, ну, які типові для всієї російської еліти. Це реально те, що в Москві думають про нас.
Хоча я вважаю, що пан Сурков дуже невдалим був. Він опосередковано визнав, що російська держава і машина програла українству, людям. Воїнам на фронті, волонтерам, всім. От я не знаю, чи він це свідомо, це зробив несвідомо, проблема для нього. Реально, от те, що він сказав, це, по-перше, квінтесенція всієї російської політики стосовно нас. По-друге, це не випадково, що це відбулося саме зараз. Він це свідомо підкрутив. І це, якщо хочете, як кажуть в столиці нашого ворога, це тест на вшивість. Так само, як і остання ескалація, абсолютно свідома. І вони будуть це вкидувати для чого? Вони будуть вкидувати для розбурхування емоцій дуже послідовно, дуже штучно і вести до своєї логіки або проміжна федералізація, або одразу фрагментація. Нічого нового в Кремлі не виникне. От я вам на 100% це гарантую. Ви сказали тест на вшивість. А як його здає? В тому числі українська влада і в тому числі ті інституції, які мають відповідати. От цим я якраз хотів закінчити. От що б я зробив? У мене манії величі немає, я не президент. Якщо я був президентом Зеленським, я би на рівні президента якомусь Суркову не відповідав. Ну що, президент України буде відповідати? Але я б зробив історію. Я б дав тезу МЗС, причому декілька, я б дав тезу Офісу Президента і зробив декілька дуже сильних меседжей, сказавши, що, по-перше, дійсно українство перемогло Росію. 6 років. От реально вчора була річниця, 6 років. За 6 років російська військова і державна машина нічого не змогла зробити з Україною, оскільки їм потрібен не Донбас, їм потрібна Україна. Друге, що я б сказав, дійсно, українці перемогли, і ви бачите, але тепер ви бачите і армію, і ще багато людей, які знають ціну. Це шалена ціна. І потрібно в уклін пам'ятати кожного, хто її заплатив. Але насправді в уклін, реально. Я кажу без патетики це. Але одночасно я б сказав, що, слухайте, це не ваша справа. Ми самі розберемось з нашою культурою. Ми самі розберемось, що у нас з мовою. Ну, слухай, от Путін, пам'ятаєте, нещодавно сказав? І я згадав, як я ходив в Святою Софією, пам'ятаєте, там графіті, я не пам'ятаю, хто був? Всі графіті. І я розмовляв з паном Корнієнком, найкращим дослідником. Крім церковно-славянської, там є тільки одна мова, староукраїнська. Де туди була російська мова, ми не знаємо. Схоже, що її не було взагалі. Але староукраїнська мова була. Відкрийте інтернет і просто закачайте і подивіться. Тому не потрібно зачутливо реагувати на весь цей маразм. Інакше вони нам нав'язують. Пам'ятаєте оцю провокацію? Ви казали про провокацію в Мюнхені. 12 пунктів. Це не план. Це ж не план, правда? Але це текст. Всі наші ЗМІ 2 тижні обговорюють ці 12 пунктів. От вам відповідь на те, для чого це було зроблено. Причому зроблено елегантно, я це визнаю. І на весь цей маразм відповідати не потрібно. Інакше ми заводимо її в нашу свідомість і в нашу дискусію. Але чітко сказати на рівні МЗС і Офісу Президента, не спускаючись до Суркова, 100%. Я б це зробив, причому я б це зробив одразу. Не на наступний день, не ввечері. Я просто це зробив. От так по-людськи і дуже жорстко. Можливо, з таким виразом, який там на межі, як це сказати, ну я не використовую деякі вирази, тим більше на ефірі Великого Львова, але я б щоб таке б сказав би. Пане Павле, дякуємо вам. Ви можете зайняти місце в нашій студії. Отже, Владислав Сурков, яку цитату ми навели, недавно звільнений з посади помічника президента Російської Федерації Путіна. Він керував оцей донецький напрямок і навіть його називали тим, хто керував окупацією Донбасу. І він українців в цьому інтерв'ю називає також впертими хохлами. А новим кремлівським куратором став тепер Дмитро Козак. І на думку нового помічника президента Єрмака, на відміну від Суркова, він більше налаштований на діалог. Зрештою, будемо бачити, як цей діалог буде виглядати. Руслан Кошулинський, як вам ці цитати? Ми, насправді, навіть не давали цей уривок від Путіна, що він говорив, тому що вважаємо, що цитування його в цій студії
це занадто велика увага до цієї персони. Але поміж тим ми розуміємо, що це все-таки політика, і те, яку позицію буде займати наша влада по відношенню до цих слів, це також важливо. 9 травня 2011 року московські комуністи у Львові захотіли пройтися з прапорами червоними ганчірками по Львову. Ми сказали, цього не буде. Була жорстка бійка тоді з міліцією, з їхніми приїжджими, заїжджими бойовиками. Криком кричали: «Ой, ви не то робите, ви будете картинкою для Кремля. Треба було повернутися спинами для них, бо це буде, це не гарно, це буде картинка». Після 11-го року по Львову жоден ворог з червоним ганчір'ям боїться навіть вийти. Ніхто більше не виходить. Єдине слово правди в цій заяві або в цьому тексті – впертість українців. Допоки українці будуть показувати хребет, впевненість, характер, москаль боїться тільки одного – сили. Сили духу, сили переконань, сили зброї, більше він нічого не боїться. Отже, що з ними робити? Як реагувати? Центральна влада не буде реагувати. Вона з ними співпрацює. Вона думає, як втілити так звані Мінські угоди в жизнь. З меншими втратами для себе, але з більшим прибутком. Що нам робити? Нам показувати свій хребет. Сьогодні хлопці у Львові показали Королєвський. Завтра де інде покажуть їм? Так, ми це будемо робити, не зважаючи ні на що. І оця українська впертість. Впертість на свої переконання, впертість на свою ідею, впертість на свою землю, впертість за свою сім'ю, за Україну тощо, і дасть нам можливість перемагати москалів. Більше нічого. І байдуже, яка центральна влада. Дуже часто, і в тому числі в коментарях до наших ефірів, десь хто дивиться нас зі Сходу, нас звинувачують, що ми от розганяємо так звану зраду, ми кричимо про реванш, якого начебто нема, але ми бачимо і приїзд той самої Королєвської до Львова, різні заяви, про які ми сьогодні говоримо, це якраз і є, на наш погляд, можливо, ознаки реваншу. Тарас Батенко, ваша думка з цього приводу, ви відчуваєте якісь от такі, ну, цей, так знаєте, банально скажу, цей запах реваншу, чи не відчуваєте? Знаєте, стосовно фраз Суркова, Геннадія, мені, Владислава Суркова, мені на думку спадає те, думка, річ про те, що тварина може еволюціонувати швидше, ніж російський політик. Тому що за всю історію української державності, починаючи від часів козацтва, російська аналітична думка чи політична думка, вона не еволюціонувала стосовно України як такої. І насправді це сумно, тому що, ну, це пояснює якісь обмеження, інтелектуальні обмеження людини. Знаєте, ну це чисто дугінська концепція. Я думаю, що за останні там 25 років, коли Олександр Дугін цю свою концепцію вдовбав голови вищій політичній еліті Росії, вона помінялася, щось еволюціонувало. Ні, нічого не як закостеніло, так і було. Оці були окремі краплини російської демократії за Єльцина там і Геннадія Бурбуліса, хто пам'ятає, та 91-го року, та кілька років. От коли Єльцин сказав, що я, коли просинаюся зранку, я задаюся питанням і своїм чиновникам, запитайте, що ви зробили для України. Пам'ятаєте фразу знаменитого Бориса Єльцина? От на цьому закінчилося розуміння України і української державності. Я думаю, що еволюція там буде довга щодо цього. І ми не дочекаємося, там швидше покоління вимре і повинна розвалитися Російська імперія в тих сьогоднішніх кордонах, ніж ми зрозуміємо інше ставлення до України. Нам треба з цим змиритися. Вони по-іншому ставитися до нас не будуть. І не питання Сурков чи Козак. Козак – чисто виконавець президента Путіна. Ви ж подивіться, як в лапках еволюціонує президентська вертикаль Російської Федерації. Як вони хочуть зараз міняти Конституцію, увічнювати пост президента і так далі. Тобто там реально еволюція зупинилася як така. Я думаю, що нам треба, заспокоїтися з тим, як реагувати на ці речі. Нам треба розібратися в собі, яку ситуацію ми маємо в Україні. Як ми в себе тут еволюціонуємо і куди ми рухаємося, куди ми йдемо. Як нам захищати свої кордони, як нам відстоювати свою позицію на зовнішньому ринку.
Тому що я не погоджуся з колегою Русланом Кошулинським, який каже, що там сьогоднішнє Міністерство закордонних справ, даруйте пана міністру колишньому, скажу. Ну, я слухаю, як каже Пристайко, реально Пристайко шукає альтернативу нормандського формату Мінським угодам. Він неодноразово говорить про те, що треба шукати заміну. І на це наразився і на критику. І станом на сьогодні, фактично, Офіс Президента, я не хочу нікого зараз захищати, він говорить про те, що так, треба шукати альтернативу Мінським угодам. Вона може бути, ця альтернатива. Але ми не знаємо, куди нас ведуть. Куди нас ведуть подальші нормандські угоди. Ми не знаємо всієї шкали домовленостей. Звичайно, що ми розуміємо, що цей процес зараз фактично зайшов в глухий кут. Нас завели до цього глухого кота. Такі політики, звичайно, як Сурков, нереально домовляться ні про що з Російською Федерацією. А ми маємо союзників, які можуть нам сьогодні допомогти розв'язати цю війну і цей військово-політичний гострий конфлікт. Немає. Це питання нашого внутрішнього сьогоднішнього життя. Давайте розуміти, в якій ситуації ми сьогодні знаходимося і як нам вирішити її. Фактично, ми сам на сам залишилися з ворогом, тому що я бачу, що Європейський Союз зайнятий собою, санкції, як такі, він продовжити не хоче. 12 пунктів Мюнхенської конференції, вони хочуть помало втілювати життя. Отже, нас чекає в цьому плані сумна перспектива. Я вважаю, що це дуже непросто, тому не загострюємося на цих формулюваннях пана Суркова. Ігор Лапін. Трошки більше 100 років назад російська, скажімо так, Росія під гарними гаслами «Земля крестьянам, фабрики робочим» підняла повстання в Києві. І таким чином Центральна Рада, знявши полки з фронту, що зробила? Намагалась придушити повстання. В результаті через 15 років і ті, хто виступав на повстання, і ті, хто душили повстання, через 15 років їли власних дітей. Це є політика Росії по відношенню до України. Сьогодні нічого не міняється. Сьогоднішня влада з хорошими гаслами, зайшовши на престол, так як вони вважають, що відбулося? Демонтувала повністю незалежні державні інституції під себе, під один бренд, під бренд «Зе». У нас немає самостійного незалежного парламенту, тому що парламентом керує Банкова. У нас немає незалежного уряду, який би мав би звітувати парламенту, тому що в нас уряд ходить з заявою про відставку до президента на Банкову. У нас на сьогоднішній день іде намагання забрати іншу гілку влади, це засоби масової інформації. Тобто все підминається під один бренд. Цей бренд не може до сих пір зрозуміти, що своїми діями, а на тлі падіння своїх власних рейтингів, своїми діями вони нам вирощують Медведчука з Бойком в президенти майбутньої України. Вони своїми діями вирощують саме оте ОПЗЖ. От як тільки цей бренд стане трошки бендерівцем, тоді нам прийдеться ще йому, напевно, допомагати. Але я не бачу на сьогодні тенденції, щоб сьогодні Зеленський, який несе персональну відповідальність за всіх людей, які коло нього, тому що ніхто їх раніше не знав. Ну що, знали фотографів там чи там тамаду з весілля? Ну, ніхто ж їх не знав. Тобто вони зайшли на бренді, і це є повна відповідальність президента Зеленського. Тому оці речі, які там Королевська чи Сурков, ну нам же ж впарюють на сьогоднішній день, перепрошую за таке слово, нам сьогодні пхають. Злого Суркова прибрали, зараз буде добрий козак. А він є фахівець по мирному врегулюванню придністровського варіанта в Молдові. Тобто, розумієте, тобто нам грають гру хороший поліцай, поганий поліцай. А насправді загнали всіх в один інформаційний коридор, і ми в ньому живемо. От нам нав'язали тему, і в нас всі ЗМІ луплять одну тему. І ота от система тисячі порізів, вона лише обезкровлює протестний організм. І я бачу, що сьогодні люди, якщо говорити на якийсь глобальний протест, можуть вийти лише на кров. Хоча ми, державники, розуміємо, що кров ми можемо не втримати в тих кордонах України. От і все. Тому давайте будувати своє і менше звертати увагу на тих покійників, про них, до речі, політичних, або хороше, або нічого. Хорошого там нема, що сказати, тому... Лапін, ви сказали про рейтинги, про них поговоримо. Про рейтинги, зокрема, довіри до президента, до парламенту, загалом до влади. Одразу після реклами на телеканалі «Еспресо» в соцмережах працюємо без реклами. Дякуємо, що ви коментуєте наш ефір. Дякуємо за прямі запитання до нашого гостя. Йдемо до пані Ірини. Пані Ірино, добрий вечір. Запитує вас Оксана Жукровська. Як Ірина? Прошу?
Як вам зручно. Як пані Ірина ставиться до того, що президент Путін звинуватив націоналістів в тому, що посварилися братні народи? Боже, я не коментую ідіотів, я вас прошу. Він пацієнт Кульпарківської, хай його там вилікують. Або хай читає праці наших класиків, але у нього згнилий мозок. Він не здатен зрозуміти ні Міхновського, ні Дмитра Донцова, ні Линкавського, ні Васияна, ні Степана Бандеру, ні Шухевича, ні, до прикладу, навіть Ярослава Старуха. Дякуємо вам. Є ще запитання, а що робити із ОПЗЖ, як його вигнати з країни? Боротися з ОПЗЖ і в жодному випадку не весь час перейматися тим, що ми малюємо для когось картинку. Морди їм бити. Оце треба робити з ОПЗЖ, щоб вони боялися на поріг Львова приїхати в будь-яку іншу частину країни. Вони розуміють тільки силу. Силу різну. Силу мілітарну, силу моральну, силу ідейну і силу збройну. Мілітаризувати треба усе суспільство. Негайно мілітаризувати усю систему освіти. У кожному вищому навчальному закладі мають бути військові катедри. Що робила попередня влада для того? Дякуємо. Переходимо на великі екрани. Ставте прямі запитання до нашого гостя в студії та коментуйте і поширюйте наш ефір. Спасибі, що ви з нами.